деталі про те, як триває вакцинація у регіонах і не лише в обласних центрах, а й в інших містах. Поговоримо про це із Іваном Самойдюком, першим заступником міського голови Енергодар. Вітаємо вас, пане Іване. Доброго дня. То розкажіть, будь ласка, як проходить вакцинація у вас і, власне кажучи, на що б ви звернули увагу, можливо, звичайно ж, із проблематики, і що, можливо, особливо виділяєтеся із позитивних моментів? І, власне кажучи, чи не бракує тих же мобільних бригад, які допомагають вакцинуватися? Ну, у нас найбільш позитивним, напевно, досвідом є те, що у нас на попередніх стадіях практично кожен сьомий мешканець перехворів на коронавірус. Угу. Пане Іване? Із 50 тисяч населення ми провакцинували мобільними бригадами 1099 мешканців, з них 1039 – це мешканці там Енергодару, і всього-навсього 51 людина – це ті, які двох разів отримали вакцинацію. На найближчі дні ми очікуємо додаткові 1000 доз для першої і 1000 для другої вакцинації, для вакцинації персоналу атомної електростанції. І після навчання 2-3 червня персоналу наших лікарень починаємо вакцинацію Pfizer. Ось такі. Ми знаємо, що є можливість трудовим колективам вакцинуватися, коли там збирається певна група осіб і туди приїжджають мобільні бригади. Чи популярно це у вашому місці? Чи люди гуртуються на підприємства заради вакцинації? Ні, ми оцінюємо, що немає такої активної позиції або бажання вакцинуватися колективами. Ще можливо з вакциною Pfizer це трішки поміняється, але як бачимо, це скільки виходить у нас практично 2% на сьогодні пройшли вакцинацію від цього населення. Зрозуміло. Спасибі вам, пане Іване, за те, що долучились до нашого етеру, розповіли, як проходить вакцинація в Енергодарі. Іван Самойдюк, перший заступник міського голови Енергодара, був з нами на зв'язку.